переважна більшість людей не підтримує під приєднання до Краснопілки. Ви вже бачили, практично жодної людини не було, яка внесла пропозицію, крім сільського голови, крім спеціалістів із Вінниці, які однозначно, односторонньо це все висвітлювали і все тягнули свою лінію, щоб село Гранів і Михайлівка приєднувалися до Краснопілки. Нас хочуть людей, ламають людей, щоб тільки куди їм вивели. Де Гранів, де Краснопілка, 24 кілометри. Які це наближені послуги до людей? Яке це може бути наближення? 6 кілометрів? 5 кілометрів – це наближення, ми рядом.